Подвійне вбивство в Мар'ївці. Розслідування триває, а тим часом історія вже обростає плітками та підозрами. Журналісти завітали до села, аби більше дізнатися про загибель двох молодих чоловіків. 19 серпня близько 7:35 ранку в поліцію надійшло повідомлення про те, що в селі Мар'ївка виявлено двох чоловіків без ознак життя. Поліцейські на подвір'ї домоволодіння виявили труп раніше судимого мешканця Запоріжжя 1984 року народження з тілесними ушкодженнями, а у будинку труп раніше судимого мешканця Запорізького району 1971 року народження з тілесними ушкодженнями. Попередньо встановлено, що під час розпиття спиртних напоїв між цими чоловіками виник конфлікт, в результаті чого сталася бійка та громадяни отримали травму. Через деякий час від отриманих тілесних ушкоджень обидва померли. За попередньою версією поліції, чоловіки самі себе вбили. Журналісти завітали до Мар'ївки, аби попитати сусідів та родичів про подію. І от що з'ясували. Якщо друг друга один убив другого, другого хто вбив? Хто то був третій? Или мой четвертий? Значить, там кодло було не одне. Людки питали цієї ж хазяйки. Люди, що було? Не знаю, ми з бабою випили і пішли спати, і нічого не бачили. Коли нас вже позвали, як понятих, у віранді було море крові, нас в дверях були, на виходних дверях, з хати, з віранди в хату теж була кров на дверях. І у прихожки на дверях, у спальні, там таке здорове п'ятно було на дверях. При цьому ніяких поранень на тілах загиблих не було, окрім черепно-мозкових травм, свідчать люди. Чому так багато крові та чия вона – невідомо. В руці одного із загиблих було знайдено абсолютно чистий ніж. Про чоловіків відомо лише те, що обидва мали раніше проблеми із законом. Один з них навіть перебував у розшуку. Втім, знайомі та сусіди запевняють, його ніхто не шукав. Ти він в розиску, якщо він постійно, і поліція приїжджає, і він не ховається нічого. Він в розиску був. Тобто поліція знала, що він тут живе? Звісно. Ну, Женя його, любимая, на нього ж постійно визивала поліцейських. То вона в руку поїздила була. І він в розшуку, начебто. Да. Як же ж так поліція шукала? Ну, роботи в них багато. Наразі поліцією відкрите кримінальне провадження за статтею 115 «Навмисне вбивство». Слідство триває, очікують на результати судово-медичної експертизи. Тим часом Мар'ївка продовжує жити своїм життям. Втім, місцеві бідкаються, криваві сутички тут трапляються часто. Бачу перший раз, по нашій вулиці поперед Копилова вбили, так само хлопців, вони там усі кочувалися, вбили. Насмерть вже в дворі лежав по черпу. Тоді один покірок теж живе ножом у поч, ну сюди порізали. Тоді слідуючий оце ж Льошка топором розрубали руку. Виною всьому – алкоголь. За словами місцевих, тут чи не в кожному дворі підпільно виготовляють самогон, а вживають його від мала до велика. Пол Мар'ївки торгують самогоном. А самогон, щоб продати, треба зробити хороший, сахар туди, так? А так таблеток нафігачив туди всяких подряд. Яких вони вже там бросають? Хто говорить Дімідрова, хто говорить ще що так? Тож, можливо, правоохоронцям варто і на ці факти також звернути свою увагу.